1002 день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, день запуску міжконтинентальної балістичної ракети по Україні і, можливо, найголовніше, День гідності та свободи сьогодні відзначаємо, вітаємо всіх зі святом. А ще перший сніг у багатьох українських регіонах, словом, насичений, що інформаційний день, що в цілому день. Давайте будемо розбиратися з тим, з чим ще не встигли. Власне, про політичні наслідки запуску, десь передумови цього запуску балістичної ракети по Україні, саме міжконтинентальної, по першому запуску такому, ми говорили в минулій ефірній годині. Впродовж цієї ефірної години будемо, власне, більше говорити про самі ракети, про технічну складову, про військові наслідки і, найголовніше, про фронти, про те, що відбувається на полі бою, бо високі матерії – це добре. Але, знаєте, широкі матерії – це важливіше, тому що у нас довжина фронту 1300 або більше кілометрів, і це має набагато більше значення, ніж запуск будь-якої ракети, можливо, навіть більше, ніж ядерної ракети. Давайте, власне, розберемося з тим, що цього ранку прилетіло по місту Дніпру. Не по Вашингтону, як обіцяв Путін, не по Лондону, як він би мав відповісти, згідно зі своїм словом пацана, у відповідь на удари по його санаторію, воєнізованому санаторію в Курській області. Ні-ні, він відповів не Лондону і не Вашингтону. Він воює з містом Дніпро. Чим і ще раз розписався у власній недолугості і у власній слабкості однозначно. Так ось, давайте розберемося з цією ракетою РС-26 «Рубіж». Як ракетою, яку так боялися ще напередодні цілий день, але наслідки від прильоту якої, вочевидь, виявилися геть не такими катастрофічними, як здавалося. Будемо говорити про те, що потрапило у публічний доступ. Отож, нічний запуск. Перші кадри, на яких видно ракетний удар. Давайте проаналізуємо те, що бачимо своїми очима. Спершу, на перший погляд, мені, чесно кажучи, здалося, що це взагалі по шматках падає збита ракета. Пам'ятаєте, як в Ізраїлі падають іранські величезні ракети? Мені здавалося, що це і є уламки чогось збитого, що просто горить у повітрі, і тому такий ефект, таке враження справляє. Давайте тепер подивимося і друге відео, буквально за мить, яке з'явилося теж впродовж кількох годин після появи першого. Це все ще ті самі нічні кадри, які зняті просто з іншого ракурсу. І тут уже ми бачимо, можливо, навіть так не бачимо, а впевнюємося, переконуємося у тому, що все-таки це щось більш спрямоване, щось більш конкретно спрямоване, а не просто шматки збитої там ганчірки, які десь у стратосфері загорілися і в такому вигляді яскраво впали. Так, ми бачимо, що щось спрямоване падає, чи то пак врізається, влітає в землю, але ми не бачимо вибухів, жодного традиційного, принаймні, наслідку вибуху ми не бачимо ані на цьому, ані на попередньому відео. Давайте попереднє ще покажемо, колеги, для того, щоб ми переконалися у тому, що бачимо на власні очі. Я особисто, не знаю, як ви, але вибухів не бачу. Це скоріше нагадує бомбардування фосфорними снарядами, які можуть щось запалити вже на землі, але не вибух здійснюють. І тут почалися спекуляції. Звісно, ми прочитали в, мабуть, усіх уже телеграм-каналах, що, по-перше, тут було цю ракету розділено на кілька блоків. По-друге, на кілька, таких касетних частин, які іще розділялися в повітрі. Різна кількість частин оголошується від 4 до 6. Про вагу, яку можуть мати ці блоки, чи то пак навіть не вагу, а бойову масу, яку можуть мати ці блоки, 150 кілограмів, те, що прочитав зараз в інтернеті, те, чому сам не довіряю і не закликаю довіряти вам, тому що поки це все лише на рівні спекуляцій. З іншого боку, що таке 150 кілограмів? 150 кілограмів – це приблизно 2 російських шахеди або півтора
ну, два навіть українських масивних бойових дрони, що прилітають по Росії. Перепрошую. Це приблизно третина «Іскандера», якщо говорити саме про одну частину, так? Третина «Іскандера» або ж там шоста частина ракети Х-101 або Х-22, яка важить там 900, здається, кілограмів бойової маси в неї. І який висновок можемо зробити з цього? Значить, якщо це дійсно так, і ці бойові блоки розділяються на кілька, знищити їх поодиноко, вже коли вони летять в атмосфері, вочевидь, складно, принаймні без тих ракет, які вже мають американці, вже мають поляки для патріотів, але яких не маємо ми. Про які напередодні нам розповідав Михайло Самусь, військовий експерт. Сьогодні поговоримо ще з авіаційним експертом, паном Криволапом, упродовж найближчих хвилин, тому обов'язково залишайтеся з нами. Далі, власне, ще які попередні висновки можна зробити, от візуально, просто з того, що побачили. Що... Мабуть, все-таки бойової частини там не було, і це таке а-ля предупреждіння для країн Заходу. Ну, знову ж таки, виходить, що пустопорожнє чи напівпорожнє, але в будь-якому разі це хороший привід передати Україні ті ракети, які можуть збивати і міжконтинентальні балістичні ракети в стратосфері, для того, щоб вони не прилітали навіть у такому вигляді. От, власне, що пише видання «Defense Express»? Профільне видання, якому довіряю особисто я, і редактора, якого Олега Каткова регулярно включаємо і з ним спілкуємося разом з вами. Пишуть, що загальна бойова маса, загальна бойова маса всієї цієї ракети РС-26 «Рубіж» сягає 1200 кілограмів. При цьому трохи раніше оголошувалася маса у приблизно 1500. Ну, так чи інакше, загалом ця ракета має бойову масу незначно більшу, ніж традиційні ракети, які летять по Україні, які прилітали вже не раз і не два. Але, з іншого боку, можливим значення має та швидкість, з якою воно прилітає. Ну, є такі припущення, знову ж таки, у мережі, що, мовляв, що швидше воно летить, то більш потужну силу має. Але, ну, з іншого боку, на тих кадрах, які ми з вами щойно подивилися, таке враження було, що дуже і дуже поволі приземлялися ті частини, бойові, небойові, уламки, неуламки, ну, не уламки, судячи з усього, а якісь частини ракети. Власне, яке основне призначення ракети? Це доставка ядерних зарядів, і, як ми знаємо, ядерного заряду по Дніпру сьогодні не прилетіло. Втім, це все може застосовуватися і як конвенційна фугасна бойова частина. За даними з відкритих джерел, може вражати ця ракета цілі на відстані 6 тисяч кілометрів. Тобто, з військової точки зору, бити по Дніпру цією ракетою – це приблизно як бити з гармати по Горобцях. Або ж з міжконтинентальної балістичної ракети бити по, ну, власне, там, бити на відстань зовсім невелику, можливо, наприклад, на яку тактична ракета може долетіти. Звісно, що вони встановили ці ракети набагато на більшій відстані від України. До речі, не факт, що туди не можуть прилетіти українські дрони і розібратися там ще по місцю із тими, хто запускає ці ракети. Але, ну, це ми дізнаємося трохи пізніше. В будь-якому разі ми маємо такий, знову, зробити попередній висновок, що це все не дешева демонстрація, а дорога демонстрація для Путіна, тому що така ракета, її виготовлення, її зберігання, її обслуговування, її модернізація коштують набагато дорожче, ніж, ну, наприклад, все це відносно традиційних, господи прости, ракет «Іскандер», «Х-101» чи будь-яких інших. Тобто це витратити шалені гроші на ціль, ну, яка, можливо, вся не коштує стільки, скільки може коштувати ця ракета. Загалом, «Рубіж» почали створювати на базі двох ступенів ракетного комплексу стратегічного призначення «Тополь-М». Перший пуск випробувальний здійснили у 2011-му, але у 2018-му нібито відмовились
в 2017-му відмовились, виключили аж до 2027-го. А тут, бачите, знову включили. Трьохдневну спецоперацію розпочали і вирішили застосувати на уже майже четвертому році трьохдневної спецоперації міжконтинентальну балістичну ракету по місту Дніпру. Чи живемо ми в світі абсурду? Ну, однозначно так. Як не зійти з глузду? По-перше, слухати 24-й канал, по-друге, донатити, і, по-третє, звісно, регулярно спілкуватися з тими, завдяки кому ми, в принципі, можемо бути в цьому ефірі, завдяки кому ми з вами можемо жити і обговорювати такі, в тому числі, екстравагантні події, як запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Віталій Литвин, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Віталію, доброго вечора і слава Україні! Героям слава! Ми так часто в ефірі говоримо про якісь високі матерії, про балістичні ракети останнім часом, але так мало говоримо про основний засіб ураження в ході цієї війни, про артилерію. Ну, принаймні, так було традиційно. Можливо, останнім часом щось змінилося. По-перше, цікаво, яка останнім часом динаміка у нас по артилерії. Звісно, з точки зору тієї, з того кута, який бачите ви. Ну і, по-друге, чи і далі залишається артилерія, чи має значення таке, як ми звикли, але чомусь останнім часом майже про неї не говоримо. Ну, знаєте, артилерія, як кажуть, є базою для військових операцій, для загальновійськового бою, тому що вона великою кількістю нищить зараз ворога на багатьох напрямках. І, знаєте, я зараз хочу так трохи відступити від артилерії. Сьогодні день десантно-штурмових військ, і я хочу привітати від окремої артилерійської бригади 81-ю аеромобільну десантно-штурмову бригаду, десантно-штурмових військ, а саме там служить мій такий дуже гарний побратим, з яким ми приймали участь в населеному пункту Рубіжне та Сєвєродонецьк, його позивний «Фенікс». Я хочу побажати їм наснаги, бо ці підрозділи виконують надскладні завдання, і ми розуміємо, що вони також задіяні на безпековій операції на Курщині, і вони там з гідністю виконують ці завдання. Тому я думаю, що я пишаюся знайомством з такими воїнами і хочу їх привітати з цим днем від окремої артилерійської бригади і від себе особисто. Ми долучаємося. Ми всі зараз, глядачі і глядачки, долучаємося. І зараз напишемо в коментарях привітання, власне, із днем ДШВ, по-перше, а по-друге, ще й з днем гідності та свободи, які теж сьогодні відзначаємо. Передаю вам слово. Так, так, звісно. І з приводу артилерії, на багатьох напрямках зараз виконує службу бойових завдань окрема артилерійська бригада Національної гвардії України. Це від Сумщини і до Покровського напрямку. І ворог постійно хоче знищити наші самохідні артилерійські системи. І також нещодавно анонсував командуючий Національної гвардії бригадний генерал Олександр Півненко, що до окремої артилерійської бригади і до інших бригад надійдуть зразки західного виробництва, тому що зараз ми озброєні тільки вітчизняного виробництва, саме «Богдани», самохідні артилерійські установки, зараз йдуть ще до Національної гвардії західного виробництва. І, знаєте, як казав, це є база, ґрунт, артилерія Сил оборони та безпеки України, тому що кожен день, тому що ми розуміємо, є крилаті ракети, і вже по території України, по Дніпру, була застосована міжконтинентальну балістичну ракету, але все ж таки ще на полі бою, коли є голод боєприпасів або артилерійських систем, то піхота, підрозділи переднього краю, вони відчувають брак боєприпасів. І на превеликий жаль, де виконують завдання зараз, це один з таких складніших і гарячіших відтинків фронту. І за цими словами, які я кажу, ховаються життя та здоров'я моїх побратимів та посестер, це на Покровському напрямку, бувають дні, що боєприпас, один наш боєприпас, наших гаубиць, він прирівнюється, знаєте, до 5-7 боєприпасів, які випускають артилеристи Російської Федерації. І в них набагато більше саме цих артилерійських систем, це М100Б, М100С, це прицепні самоходні гаубиці 152 мм, і також вони дуже сильно впливають на лінію боєзіткнення. Тобто також використовуються і FPV-дрони в дуже великої кількості. Але ми розуміємо, що політ боєприпасу 155
міліметрової гаубиці Богдана, це близько 25-30 секунд. І коли наші підрозділи розвідки виявляють штурмові групи, бронетехніку, десь якісь логістичні шляхи, то ми впевнено і швидко нищимо ці штурмові групи, логістичні шляхи та тилові пункти управління ворога на Покровському напрямку. І так само ми робимо це і на інших напрямках. Я для наших глядачів ще раз хочу звернути увагу на те, що ми про це говоримо не просто так. Навіть у день запуску, господи прости, міжконтинентальної балістичної ракети, ми маємо пам'ятати, що наше з вами сьогодення залежить набагато більше від того, що відбувається на полі бою, і, зокрема, в контексті артилерії, ніж від запуску чи не запуску однієї, двох, трьох, чи скількись іще, будемо говорити про те, скільки в них є таких ракет, трохи далі, залежить все дуже значною мірою від артилерії. І ми знаємо, що росіяни її дуже багато втрачають, завдяки в тому числі вам і вашим побратимам і посестрам, пане Віталію. І ми знаємо, що росіянам зараз в рамках цієї вже Третьої світової допомагають не лише артснарядами, але і гаубицями ці північні корейці, які відправили, наскільки я розумію, аж 50, ну, аж це приблизно на один день роботи з одного боку, а з іншого боку, ну, все-таки це якесь посилення. 50 гаубиць, які раніше показували на парадах, от, власне, з цими білими смужками на колесах і відправили до росіян. А чи загалом відчуваються їхні проблеми останнім часом, їхні втрати? Бо ми говоримо постійно про те, що, ну, плюс-мінус 50 російських самохідних артилерійських установок знищено або пошкоджено, чи то пак, ну, якихось старих стаціонарних установок пошкоджено, знищено. Це, знаєте, як нібито це норма, кожен день по 50 штук, а це ж насправді шалені цифри. То от чи з часом відчувається таке активне знищення з точки зору того, що прилітає? Знаєте, ось на таких напрямках головного удару ми можемо казати, це безпосередньо безпекова операція на Курщині. Це Куп'янськ, Часів'яр, Турецьк, Покровськ і Корахово. На превеликий жаль, не відчувається голоду боєприпасів, не відчувається браку артилерійських систем і браку особового складу противника. Тому що кожен день, це вже, знаєте, буденність, коли підрозділи Сил оборони і безпеки України нищать по 1600, це мінімальна цифра за добу. Тобто бувають і по 2-2200, коли нищимо таку кількість ворога. І ми розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області розгорнуті табори підготовки, де вони готують цей особовий склад. І постійно підвозяться з території Російської Федерації, а вже із Північної Кореї, артилерійські системи, які потім працюють по силам безпеки, оборони і України. І не відчувається такого прям великого голоду. Але, знаєте, ну, такі, за цей тиждень багато було подій сталося. Застосування міжконтинентальної балістичної ракети вперше в історії світу була застосована по Дніпру ця ракета. Було надано також саме дозвіл застосовувати штормшадови атакамси по території Російської Федерації. Так. І щоб нам відчувати зменшення на лінії бойового зіткнення на Покровському напрямку, на Куп'янському напрямку, треба системна робота нищити їхні склади, тилові пункти управління на території Російської Федерації, штаби їхніх армійських корпусів, дивізій і саме їхню авіацію, щоб так само вони не могли завдавати ударів крилатими ракетами по критичній інфраструктурі на території України. Тобто системна робота, яка працюється від глибини там штормшадо на 300 кілометрів і безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто спільними діями, системною роботою, тоді буде відчутна брак їхніх боєприпасів, артилерійських систем і їхньої живої сили. От видання «Бізнес Інсайдер» якраз в ці хвилини зі своїх джерел підтверджує, що коксани, тобто 170-міліметрові велетенські самогідні гаубиці КНДР, передає росіянам. Також йдеться про передачу і 240-міліметрових реактивних систем залпового вогню. Тобто, наскільки я розумію, це такий град, помножений на 2 з точки зору потужності кожного конкретного боєприпаса. Ми, звісно ж, розуміємо, що і українська промисловість виробляє зараз більше «Богдан» для знищення всієї цієї нечисті.
і наші західні партнери потихеньку починають активізуватися і передавати нам більше, але водночас ми розуміємо, що перед нами усіма стоїть завдання, що ми можемо зробити просто зараз для української артилерії, для посилення української артилерії. То, власне, я запрошую всіх, хто дивиться нас онлайн, подивитися в опис цього відео, там буде посилання на збір, про який я прошу вас, пане Віталію, просто зараз нам розповісти, на що вам потрібно і коли вам потрібно. Знаєте, як командир дивізіону артилерійської розвідки, в моєму розпорядженні є екіпажі БПЛА, також вітчизняного виробництва, які не поступаються західним зразкам такого оперативно-тактичного рівня, вони не поступаються в застосуванні і російського виробництва. І саме ми комплектуємо, держава нам закупила ці комплекси БПЛА, зараз ми їх комплектуємо технікою, комп'ютерною технікою, сталінками, і зараз я прошу кожного долучитися до збору на автомобіль, а це саме мікроавтобус, повнопривідний, з подовженою базою, тому що наші БПЛА літакового типу, вони дуже великі, і вони будуть виявляти ці гаубиці Північної Кореї, вони будуть виявляти гаубиці виробництва Російської Федерації, і потім влучним вогнем ми будемо нищити. І я хочу сказати, якою кількістю ми розуміємо, що партнери Російської Федерації будуть постачати озброєння і артилерійські системи. Але Сили оборони і безпеки України, вони використовують свій ресурс, кожен боєприпас з інтелектом. Тобто ми розуміємо, що кожен боєприпас має бити точно в ціль, щоб ми не перерозходували свої боєприпаси. Тому що ворога багато, і ворогу постачають ще додаткові артилерійські системи. Тому ми збираємо на такий автомобіль, щоб ця група могла доїхати куди завгодно на лінії бойового зіткнення і виявити противника, а потім наші артилеристи або навіть артилеристи десантно-штурмових військ, яких сьогодні таке свято, знищать цю артилерійську систему. І таким чином кожен донат – це підтримка обороноздатності та національної безпеки України. Закликаю всіх долучитися до такого донату, закликаю долучитися до привітань у коментарях і хочу подякувати вам, Віталію, за те, що ви долучились до нашого ефіру. Дякую вам. Віталій Литвин, командир дивізіону артилерійської розвідки Нацгвардії України, йдеться про окрему артилерійську бригаду, був на зв'язку із нами. Будь ласка, приходьте за посиланням, яке бачите у нас в описі до цього відео. І там можна задонатити і допомогти. І до інших новин. Третя світова вже розпочалася, так цілком можна вважати. Про це заявив посол України у Великій Британії, свого часу і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. У 2024-му перед Україною вже стоїть не тільки Росія, але і КНДР. В Україну летять ракети північно-корейського виробництва, підриваються китайські снаряди, іранські шахеди вбивають цивільних людей. Я вважаю, що у 2024-му ми можемо абсолютно точно сказати, що розпочалася Третя світова війна, каже Залужний. Ну і він підкреслює, що в Україні підриваються китайські снаряди, а в російських ракетах також застосовуються в російських ракетах китайські деталі. Ну і, звісно, можна зробити обмовку, що, на жаль, не тільки китайські, але роль Китаю саме в тому, щоб у росіян було все, що потрібно в їхніх ракетах, вона просто неймовірна. Роль Китаю в цьому. Ну і тим часом Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України повідомляє, що Україна стала першою державою у світі, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. І з такою заявою вийшли в центрі, кажуть, так, підтверджуємо, що застосували, робимо все, аби Росія залишилася в історії тільки своїми злочинами. І це дуже важливий, до речі, заклик і дуже важливе повідомлення для всіх нас. Це нагадування про те, що історія любить сильних і лише сильних. Історія пам'ятає лише сильних. Чи Росія є сильною зараз? Ну, так, завдяки братві є. Завдяки корейцям північним, завдяки китайцям, завдяки іранцям, завдяки, наприклад, тому, що в Путіна є ціла
запасна країна Білорусь, де він може, звідки він може піти, де він може і шахеди через її територію запустити, в якої він може будь-якій миті перестрахуватися, забрати в них все паливо, якщо потрібно, забрати, скористатися їхніми аеродромами. Ну це ж теж участь у війні. Давайте називати речі своїми іменами. І, до речі, що важливо, в Білорусі також стоїть ядерна зброя російська. Якого біса вона там стоїть, це вже питання інше. Але так чи інакше, вона там розташована. Що нагадує нам, я вже місяць про це кажу, що ми, дорогі друзі, воюємо, вимушені воювати і протистояти 5 ядерним державам. Безпосередньо Росія, яка на нас напала, КНДР, яка теж воює проти нас уже на суходолі в Курській області, скоріш за все, скоро буду воювати не тільки в Курській області, саме на суходолі, плюс вони дають росіянам ракети, плюс вони дають росіянам уже, мабуть, більшу частину їхніх артилерійських снарядів, а також тепер уже йдуть в хід артилерійські гаубиці і такі подвійні гради, 240-міліметрові снаряди для реактивних систем залпового вогню і, власне, ці системи. Ну, тут, знаєте, уже після цієї прорахування цієї другої країни, яка теж, як і Росія, має ядерну зброю, хочеться згадати, господи, ну, коли ж це закінчиться? Коли Захід нарешті до Заходу щось дійде? Але, ну, тут ми не можемо забувати вчорашній, позавчорашній день, коли ми побачили явні ознаки того, що до Заходу щось таки доходить. І що Захід теж пішов, хоч і з запізненням, хоч і дуже реактивно, але на свою ескалацію, на свій крок він пішов. Я сподіваюся, що найближчим часом ті майже 400 мільярдів євро, фактично вільних, і навіть більше грошей, які мають у Євросоюзі, ці країни, ці потужні індустріальні країни, в тому числі, запустять у свій ВПК і в наш ВПК. Вони нам, ну, як сказати, завдячують тим, що вони мають можливість ходити під мирним небом. І тим, що їм посилають сигнали, з Росії не через Берлін, не через Лондон, не через Париж, а, на жаль, через Дніпро, українське місто. Саме тому значна частина грошей має бути інвестована саме в український ВПК, і немає сумніву, що так і буде. Інше питання – коли? Коли? Дуже важливо виходити на акції протесту. Дуже важливо демонструвати Заходу. Третя світова почалася. Прокиньтеся нарешті. І риторичне, мабуть, запитання, яке ставлять зараз собі українці в мережі і не тільки в мережі – доколі. Так, я не перерахував, до речі, ще 3 країни, які воюють проти нас. Ну, це, звісно, Іран, який теж має ядерну зброю. Китай, який допомагає Росії з напічкуванням ракет і обходом санкцій, і теж має ядерну зброю. І Білорусь, яка, ну, як я вже і говорив, багато чого Росії постачає, дозволяє і в чому допомагає, і теж має, на жаль, російську ядерну зброю. Тепер ще одне запитання, конкретно сьогодні, яке ставлять сьогодні чимало українців, скільки балістичних ракет є в росіян, скільки вони можуть запустити по Україні. Ну, чомусь ставлять питання, скільки їх всього, але для нас, мабуть, важливо, скільки саме ракет рубіж. На це і інші запитання ми просто зараз будемо шукати відповіді в розмові з нашим наступним гостем. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Костянтине, доброго вечора і слава Україні! Вітаю, героям слава! Вітаю всіх з Днем ДШВ і з Днем Гідності та Свободи. І у нас сьогодні, ну, тут нема з чим вітати, хіба що з власною стійкістю і незламністю. По нас запустили міжконтинентальну балістичну ракету вперше в історії. Залужний вже каже, що почалася Третя світова. Не можна з ним, мені здається, сперечатись з цією заявою. Пане Костянтине, ну, я би, мабуть, розпочав нашу розмову все-таки із того, які військові наслідки може мати безпосередньо цей приліт, який вже 100% відбувся по Дніпру. Ми будемо показувати відео, а ви, будь ласка, розповідайте, які самі власні висновки робите щодо застосування таких ракет. Військова мета не дуже велика, тому що там взагалі ця вибухова частина, бойова частина, там тонна 200. Хоча вся ракета, вона, ну, скажімо так, от беремо, порівняємо кінжал там з цією ракетою. Кінжал важить, там, коли він стартує, десь близько 4 тонн, а ця
50 тонн, от порівняємо, да? А бойова частина майже однакова. Ну, тобто, падає все, і те падає з неба. Єдина проблема та, що в Петріо там ці ракети, ці головки дуже важко збивати, тому що вони заходять зовсім по іншій траєкторії. Ця ракета, коли вона трьохступенева, вона коли стартує, вона вилітає десь на 100-200 кілометрів в космос, потім вона там починає набирати швидкість і доходить до цілі, і біля цілі вона вже відкидає другу ступінь, і вже ця відділена бойова частина, вона падає. Угу. Що ми бачимо десь тут на відео? Ми бачимо, як з неба падають, і це, скоріш за все, уламки. Це не бойові частини. Ми не бачимо там якихось вибухів, ми не бачимо якихось там серйозних пожеж. Да, з великою швидкістю падає, але це, скоріш за все, уламки, скоріш за все, це оця друга ступінь ракети з паливом і бойовою частиною. Там є ще в цьому повідомленні, там є ще фотографії тих ракет, які впали і встряли там в землю, в ґрунти, і вони не розірвалися. Я не знаю, чи все розірвалося, чи не все розірвалося, але схоже, що ця балістична частина конвенційна, не стільки балістична, і в одному, і в іншому випадку балістична. А оця конвенційна головка, вона не відпрацьована, тому що не все там, схоже, склалося правильно. Тим більше, що не можна сказати, що це точно РС-26, так званий рубіж, тому що мінімальна, вона вилітає, я кажу, 200 кілометрів, скажімо, 100, навіть 100 кілометрів, 150 кілометрів вилітає в космос. У неї все одно параболічна траєкторія, тому що це балістична ракета. І максимальна дальність цієї ракети 6 тисяч кілометрів, і це зрозуміло. Да? А от мінімальна дальність заявляється, і судячи з таких, взагалі, таких простих розрахунків, то вона десь дійсно там на рівні 2 тисяч кілометрів. А між Капустиним Яром, з якого нібито стартувалася ракета, і Дніпром, всього-навсього там 800 кілометрів. Тобто це не зовсім зрозуміло, як можна було вкласти цю ракету в таку коротку відстань. Но це, з іншого боку, пояснює оцю лінійку, саме лінійку вибухів, які ми бачимо в Дніпрі. Скоріше за все, це було все по території Южмашу, це невелика таємниця. Я точно не знаю, просто так думаю, що для росіян було б зручно лупити по Южмашу, тому що це нібито військова ціль, і при цьому невелика вирогідність, що ти попадеш в якісь там жилі квартали, тому що площа там Южмашу там 400 гектарів. Може трохи більше, але десь так. Тому військового сенсу нема, а основний сенс – це те, що, на мою думку, Путін хоче показати, що він здатен йти далі, що в нього є для цього сили, можливості, що він там все зробить так, як він хоче, розподілить Україну до 45-го року на три частини. Те, що його там точно вже не буде, це його, мабуть, мало хвилює, але він хоче цього досягнути, він про це заявляє. І дуже важливо, як зараз буде реагувати наші партнери, тому що якщо вони і це пропустять, і це висловлять там крайню ступінь там занепокоєння, то Путін буде йти далі, буде ядерна атака і все інше, тому що у нього нема гальм в цьому питанні. Він буде йти далі. А якщо Росія зараз отримає, в прямому сенсі, по морді, то на цьому воно може там якось зупинитися і дальшого такого використання, особливо з ядерним озброєнням, там цього не буде. Сподіваюсь. Дуже багато від нас мало залежить, залежить все від Заходу. А якщо нам нададуть комплекси ТАТ і Aegis, тоді ми зможемо якимось чином там більш-менше захищатися від цих ракет. Але ці комплекси не стоять на складі. Зрозумів. Пане Костянтине, тож
Я ще повернуся до безпосередньо технічного цього моменту влучання. Тобто те, що ми бачимо, за вашою оцінкою, це не може бути оцими от розділеними блоками по 150 кілограмів кожен, про які зараз пишуть у мережі, і нібито, що це, ну, як такі от кілька кабів, чи то пак фабів, падають безпосередньо на об'єкт якийсь. Ну, це, скажімо, там 3-4 каби, да? Ну, десь така ситуація. Ну, каб вибухає, у нього є фугасна частина, бойова частина. Я до того, що це саме збита ракета, а не, наприклад, так звана пустишка. Це не збита ракета. Це ракета, просто я не можу зрозуміти, чому не було вибухів. Оці ракетки, які отак, коли воно розділилося, якщо ви бачили це повідомлення в телеграм-каналі, то там такі, ну, такі циліндри з заточеними носиками, з якоюсь хвостовою частиною, і вона, мабуть, має якісь аеродинамічні характеристики, тому що може щось, мабуть, там змінювати напрямки, якось там коригуватися, але вони не взірвалися. І по картині нема вибухів. Є падіння, уламки, які створюють яку пожежу. Вони прилітають, зрозуміло, з великою швидкістю, з надзвуковою швидкістю, скоріше за все, значно надзвуковою, там, мабуть, там 3 махи. Тому що всі тіла, які проходять, виходять з космосу і проходять там ці слої атмосфери, там шари атмосфери, там більш плотні, то вони всі дуже сильно нагріваються від цього повітря. І вони падають саме як такі палаючі уламки. Це, ну, це зрозуміло. А вибухів я не бачив. Були падіння, були удари, але самих вибухів не було. Тому я не можу так однозначно сказати, що саме там було. Чи було воно бойовим, чи воно було таким просто макетами, просто болванками. Угу. Зрозумів. Пане Костянтине, в будь-якому разі ми розуміємо, що ця ракета – це як стріляти по Горобцю з, власне, ракети, так? А скільки таке задоволення в лапках може, в принципі, коштувати росіянам кожен такий запуск? Ну, за 500, верніше, за 50 мільйонів. Ця ракета, вона десь 1 мільйон на тонну. Угу. Мільйон доларів на тонну. Ну, десь такий розрахунок в середньому. Тобто, ну, фактично, 10 таких запусків, і це бюджет невеличкого російського регіону. Ну, в принципі, на це у них деньги є, як вони самі сказали би так. З іншого боку, ви кажете, що є вірогідність того, що вони, якщо їх не зупинити і не вказати їм їхнє місце, могли би теоретично застосувати і ядерну зброю. Ну, не буду запитувати проти кого, запитаю лише, ну, от якщо, або якби вони на це пішли, я все-таки вірю на те, що не підуть, в те, що не підуть, то вони би використовували для цього таку ракету чи якусь іншу? Ну, скоріш за все, таку, тому що інші вони пролетіли би просто. Тому що інші літають там 11 тисяч кілометрів, 14 тисяч кілометрів, і відповідно їх найменша дальність, вона значно перевищує. Це їм треба десь там заходити в Сибір і з Сибіру там лупити по Україні. Ну, це, ну, в принципі, таке. Для росіян, розумієте? Норма може бути. Розумієте, от я вчора був впевнений в тому, як і більшість експертів, що застосовувати міжконтинентальну балістичну ракету для удару по Україні, ну це повна дурня, да? І, ну, я розглядав таку теоретичну можливість, але вона була така теоретична, і я, ну, не думав, що до такого безглуздя Росія дійде. Тому що це, на мою думку, ілюстрація паніки і неможливості вести далі війну звичайними засобами. Та? Вони ж по нам значно більше кидають кабів, ніж ми там можемо взагалі в теорії кинути на них атакамсів і Стормшедо. І вони фактично, вони, ну, трохи на них там впало, і у них вже в такій паніці, розумієте? Я отак це сприймаю. Тому я думав, що не будуть вони таке робити, що там не та ситуація, а виходить, що там така ситуація, що вони в повній паніці. І ж дивіться, що майже одночасно що робиться. Путін, мабуть, абсолютно очікував те, що буде дозвіл на використання зброї
американської по території Росії. Перше, друге, він підготував указ з новою ядерною доктриною. Він її підписує, як тільки цей дозвіл ми отримуємо. І вже цей же час Білому Дому передаються документи, згідно якими там Україна, плани Росії згідно України, що до 45-го року вони її розділять на три частини. Ну, бачили, мабуть, цю історію. Ну, власне, тут іще й ще й демонстрація такої слабкості, тому що він то погрожував відповіддю Вашингтону і Лондону, а б'є чомусь по Дніпру. Да. І пам'ятаєте, там же ж, коли він там почав дуже сильно розмахувати, йому сказали, не думай, якщо ти тільки застосуєш тактичну ядерну зброю, твоїх військ на території України не буде. А це ж англосакси, вони ж так просто не кидають. В таких ситуаціях вони слова на вітер не кидають. Вони можуть з тобою там поводитись там не дуже добре, нам там може не подобатись щось їх поведінці. Але коли вони комусь кажуть, що я дам по морді, то мені дадуть. Ну, на це і сподіваємося, і віримо. При цьому робимо своє. І дякуємо вам, Костянтине, за те, що долучились до нашого ефіру. Дякую, на все добре. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами. Ми ж донатимо на фонд 24 просто зараз, тому що Третя світова, вона вимагає рішучих дій. Щонайменше Мерседес Спрінтер для перемоги в Третій світовій нам точно не завадить. Ну, знаєте, можна тут хі-хі-ха-ха розводити, а можна згадати, в чиїх руках опиниться цей автомобіль. Головне управління розвідки, мені здається, це саме та організація, яка здатна виграти не лише Третю світову війну, а за потреби і будь-яку іншу міжгалактичну. Ми, в принципі, можемо знову ж таки і жартувати про це, але, по-моєму, якщо прилетять завтра інопланетяни, якісь з російськими паспортами в тому числі, то ніхто особливо і не здивується. Нагадаю, що сьогодні вперше в історії по Україні була застосована міжконтинентальна балістична ракета, що є повним абсурдом з військової точки зору, ну а з політичної є проявом слабкості, тому що він взагалі-то обіцяв війну всьому НАТО, а б'є, судячи з усього, болванкою по місту Дніпру, не Вашингтону, не Лондону і навіть не Берліну з Парижем, яким так погрожував, а саме по Дніпру. Що ж, ми з вами пам'ятаємо, що от донати на цей QR-код або ж за посиланням fan24tv.ua – це те, що дозволяє показувати всім росіянам і Путіну, в тому числі, на його місце. Ми прекрасно самі пам'ятаємо, де це місце, але потрібно, щоб вони там опинилися біля неї. Якнайшвидше. От цього їм і бажаємо, а бажаємо також головному управлінню розвідки якнайшвидше отримати цей Mercedes Sprinter. Сподіваємося, що закриємо цей збір просто зараз. Дякую вам. Дивіться 24-й. Мої колеги вже скоро розкажуть більше. Залишайтеся з нами, бережіть себе, бережіть Україну і слава Україні!